Я дякую Богові. І тому ми бачимо раз за разом: ми проповідуємо Слово, що відбувається. Зцілення відбувається. Ми проповідуємо істину, що відбувається. Ми не кажемо, ти грішний людині, яка впала. Ми кажемо в тобі Христос. Ти представник Господній, ти представник самого Бога на землі. Ти зможеш справитися, коли Дух Святий в тобі буде? Прийми Духа Святого. і той вогонь він буде горіти лише в церкві, де всюди горить вогонь. Якщо в апостолів горів цей вогонь Духа Святого, якщо в їхніх учнів, вже які з'являлись після апостолів, але це ті були учні, які прийняли що науку Ісуса Христа, вони горіли. Їх не можна зупинити. Як зупинити їх? Це вогонь духа, це не є вогонь, який горить пожежа, та й пожежу, подивіться, як важко зупинити, коли в лісі починається вона. А це Божий вогонь, животворящий вогонь, вогонь, який випалює всяку нечість, всяку хворобу і являє чудо Боже. Нове творіння. Ти нове творіння. Якщо ти нове творіння, ти собі уяви, ти сонаслідник Божого царства. Як можеш ти, сонаслідник, ви просто задумайтеся. Як може наслідник працювати проти наслідства? Задумайтеся. Якщо ти не примножуєш, то що ти робиш? Занедбуєш і гробиш? І царство твоє не росте, в якому ти вибраний, призначений і викуплений для царства, щоб являтися Сином Божим чи донькою Божою? Задумайся, просто задумайся, що ти робиш. Якщо ти не робиш діл Божих, якщо ти не виконуєш того, що сказав Господь, хто ти? Хто ти? Якщо ти ще й іншим забороняєш, значить ти працюєш на інше царство. Все дуже просто.